Дитячого садка у Ростоці до цього не було. Діти лише відвідували підготовчу групу перед вступом до школи. Можливість появи тут ДНЗ з'явилася після курсу на формування оптимальної системи освітніх закладів. Це означає, що школи, де навчається мало учнів, закривають, а самих дітей переводять у більші і у відносній близькості до їхнього населеного пункту. Місцева школа також потрапила під цю реформу, тож, аби приміщення не пустували, тут вирішили облаштувати дитячий садок. Забезпечили, ви бачили. Ліжечками, ремонтом, санузлами. В майбутньому ще від нашої сільської ради подаруємо всякі іграшки для дітей і те, що там речі першої необхідності, які будуть необхідні, які нам скаже директор. Ремонтні роботи тривали з вересня. За цей короткий час вдалося зробити найголовніше – пристосувати приміщення під потреби садка. Ще залишилось доробити один санвузол, але це, зі слів директора НВК, питання часу. Все інше готове до прийому дошкільнят. Тепер буде 15 діток, які будуть ходити. Це буде одна група. Ну, є ще малесенькі, якщо десь треба буде мами, будемо з ними спілкуватися. Якщо будуть хотіти, і тих малесеньких будемо приймати по мірі можливості. Для цього населеного пункту відкриття ДНЗ – справжнє свято. Тож урочистості не обійшлися без перерізання червоної стрічки. А також святкового концерту, який підготували майбутні вихованці НВК. Світи, світи, помінчик, віддай своє тепло, щоб кожна мить тепліше усім, усім було. Щоб кожна мить тепліше усім, усім було. Голова Міжгірської райради, який також був присутній на заході, відзначив, що це не перший і не останній НВК у районі, який реорганізували та на його базі відкрили дитячий садок. Зробити садочок при школі, коли вже є система комунікації, є дирекція, є педагогічний вже колектив і так далі, є приміщення вільні. І зробити за рахунок невеличких вільних приміщень садочок – це дуже ефективно. Здебільшого ми всі практично школи в Міжгірському районі малокомплектні реорганізували під школу-сад. І оця тенденція, яка йде сьогодні з відкриттям, це проста черговість, це вже не перший садик, але я думаю, що не останній, який ми зробили в таких невеличких населених пунктах. Таким чином ми практично виводимо населені пункти і малокомплектні школи з-під загрози закриття. Таких НВК у районі вже близько 10 – у Верхньому, Студеному, Мережорі та інших. На часі реорганізація у Подобовецькій та Пилипецькій школах, тож невдовзі дитячі садки з'являться і в цих населених пунктах.